Шевченко зайняв місце в моєму серці. «Ви вмієте розмовляти з янголами?» – сказала я. «Що ж, розкажіть же нам, про що вони говорять?» В образі княжни Варварі Ріпніної, яка свого часу надихала Тараса Шевченка, студентка коледжу культури і мистецтв Каріна Яцик. Юна акторка зізнається, оживити персонаж з позаминулого століття – справа не з легких. «Я ще молода, зелена, а тут же така жінка, вже такі почуття, такі емоції. Ось, то він взагалі не схожий, але мені було дуже цікаво, знаєте, намагатися передати почуття, емоції вже такої дорослої жінки. Я не знаю, чи в мене це вдалося, але я віддалася наповну. Загалом на мистецькому подіумі, що розгорнувся в інформаційно-туристичному центрі Олександрія, поступово оживає 10 муз Великого Кобзаря. Є тут і перше кохання митця Оксана, і 15-річня німкеня натурниця Амалія. «Мозя любов, мозя висока, не відпускай мене. Звичайно, є і сам Тарас. Образ поета втілив студент Натан Волчанський. «Образ Тараса Шевченка на даний момент неможливо повністю втілити в життя, тому що він помер у 19 столітті, і тому його сутність дійшла до нас тільки лише через документи, які деяким чином збереглися до нашого часу. Я зміг його втілити завдяки переживанням, які вкладені в ці документи, а також деяким описам Тараса Шевченка в цих документах». Мистецький захід, присвячений 209-й річниці Великого Кобзаря, це спільна робота кількох культурно-освітніх закладів. Він включає не лише театральну складову, а й естетичну через популяризацію виробів майстринь декоративно-ужиткового мистецтва. «В цьому масовому заході сьогодні задіяні коледж культури, бібліотека філія номер 3, інформаційно-туристичний центр і майстри декоративно-ужиткового мистецтва «Олександрійський сувенір». І вироби наших майстрів сьогодні глядачі можуть побачити на наших моделях. Завдяки ожившим музам Великий Кобзар постав перед глядачами в дещо іншому амплуа. Образ Тараса набув лірично-романтичного забарвлення. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.